На цих кадрах видно, як паломники заходять на територію Почаївської лаври. А це відео нам надіслала одна з прочанок. За її словами, паломники живуть на території лаври в палатках. Масок не носять, дистанції не дотримуються. Нашим кореспондентам знімати на території лаври заборонили. За словами керівника Костянтина, на це немає благословення духовного керівництва лаври. Міський голова Почаєва Василь Бойко розповів, чи контролюють дотримання карантинних вимог під час прощі. У нас не проща, у нас хресний хід, який проводиться, можна сказати, століттями. І ні Почаївська лавра, ні влада Почаєва його заборонити не може, тому що це не є організовано з Почаєва чи з Почаївської лаври. Хресний хід відбувається з Кам'янець-Подільська, це 200 кілометрів звідси, і люди самі відповідають за своє здоров'я. А це кадри з Кам'янця-Подільського, звідки розпочали хід прочани. Тут хода розтягнулася на декілька кілометрів. А це кадри з Підволочиського району. У селі Гнилички люди зупинилися 22 серпня. Тут їли, молилися та відпочивали. Паломник Олександр з Миколаєва розповів, що взяв з собою в дорогу. Палатка. Це палатка, пістилка, так званий каремат, спальний мішок. З їжі ми не беремо з собою нічого, тому що люди нас, слава Богу, зустрічають. Ті, хто не може піти хресною ходою, вони нас зустрічають і годують. Забезпечують їжею, провізією, як такою, для того, щоб люди пройшли. Тобто нам нічого лишнього з собою нести не потрібно. Лишнього з собою нести не потрібно. Слава Богу. Серед паломників – одеситка Катерина М'ясковська. До Почаєва йде п'ятий рік поспіль. Мені здається, що хресна хода – це така колективна, дуже сильна молитва, в якій всі одне за одного просять. В першу чергу за мир у цьому світі, щоб у нас, дай Боже, налагодилося все, щоб ми усі були здорові та щасливі. Ми дуже щасливі, тут зовсім не важко, важко здається лише збоку, а насправді дуже круто. На наше запитання, чи не бояться коронавірусу та про дотримання карантинних вимог, паломники говорять так. Коронавірусу ми точно не боїмося. Коронавірусу ми не боїмося. Йдемо тільки з позитивними думками. Думаємо тільки про краще. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.